великі роздрібні мережі АЗС в період з 22 по 25 квітня відкоригували ціни на бензин та дизельне пальне. На дизпаливо ціна виросла на гривню 0,1 і тепер становить, воно не може коштувати дорожче, ніж 38 гривень 66 копійок. Да, доволі багатько. А на бензин виросла на 23 копійки. І тепер не може бути більше, ніж 34 гривні 23 копійки. Таким чином бачимо, що знову подорожчало, знову підвищення. Це все зв'язано з тим, що ціна на нього виросла і в Європі, і перевозка його стала більш проблематичніша, тому що тут де з краю брали в Європі, то вже там запасів майже нема. 22 квітня Міністерство економіки України оприлюднило нові граничні ціни на пальне. Наразі бензин звичайних марок на АЗС не повинен перевищувати 34 гривні 10 копійок за літр, а дизпаливо – 38 гривень 66 копійок. А преміум пальне на заправках, зокрема марки А95, можна купити від 33,5 до 35 гривень 80 копійок за літр. Ті ціни, вище яких заправки не мають права ставити, вони перераховуються три рази на місяць, 1, 11 і 21 числа. Мова йде саме про звичайний бензин, тому що в них ще є ці преміальні бензини, то на них держава не контролює ціну. Зважаючи на знищення українських нафтопереробних заводів, наразі трейдери нарощують постачання нафтопродуктів з інших країн, наприклад, Польщі, Угорщини, Румунії. Однак, що буде із цінами на бензин, експерти поки що не можуть спрогнозувати точно. Больше половины заправок не работает, 95-го и дизеля мало, 92-го и автогаза и вовсе нет. Кстати, если собрались ставить газобаллонное оборудование на свой автомобиль, лучше не спешить. Рынок горючего в Украине переживает драматические изменения. И дело даже не в десятках уничтоженных нефтебаз и разгромленном Кременчугском НПЗ. Это был единственный нефтеперерабатывающий завод, который реально работал в Украине. Все гораздо серьезнее и глубже. Из-за российской агрессии про бензин и дизель из России и Беларуси можно забыть навсегда. А именно на этих поставках держался практически весь рынок. Топливо сейчас идет из Европы, где цены на горючее бьют рекорды. На украинских АЗС тоже недешево, но могло быть еще дороже. Ведь реальная цена литра 95-го и дизеля около 50 гривен. Вы платите меньше только потому, что правительство временно отменило налоги и акциз на топливо. Надолго ли? Вряд ли. Держава, щоб врегулювати потреби ринку і допомогти українцям та бізнесу, в березні скасувала акциз на паливо та знизила НДС з 25 до 7%. Та наразі Данило Гетьманцев заявляє, що то було помилкове рішення, і казна недоотримує величезні кошти. Вартість палива, там собівартість, до 30 гривень. З нього 20% – це що 6 гривень, так? Коли залишили 7%, це що там 2 з копійками лишилось. От з кожної літри оцих майже 4 гривні віднялося. Тепер, якщо ж вирішать, що це все зробили поспішно і неправильно, вернуть назад, і оцих 4 гривні може відразу може додатись. Получається, що якщо бензин зараз по 34 гривні з копійками, то буде по 38 з копійками. А от солярка, яка зараз і так уже по 38, то буде по 43 майже. Проста математика. Відразу ця ціна зросте, як тільки приймуть, тому що заправки не візьмуть на себе це навантаження і, звісно, перенесуть його в чек. В чек нам, кому? Водіям. Найближчим часом нас чекає чергова хвиля подорожчання і товарів, бо паливо в структурі витрат займає не останнє місце.